Сьогодні поговоримо про те, що потрібно робити розминку, як ця розминка має виглядати для того, щоб займатися на спортивному майданчику. Слава Ісусу Христу! Мене звати отець Олег Кобиль, я є священником Української греко-католицької церкви і представляю нашого тренера незмінного Михайло Хома, тренер вищої категорії, з яким ми сьогодні будемо займатися вже не в приміщенні, не в спортзалі, а будемо займатися на майданчику. Такі майданчики є по ваших містах, часом навіть і в селах споруджаються такі майданчики, для того, щоб люди могли проводити свій час тут і, звичайно, дбати за власне тіло. Для того, що, коли на дворі є гарна погода, коли є сонце, навіть коли така погода, як і сьогодні, ви можете, вигулюючи свою собаку чи гуляючи своєю дитиною, не проходьте ніколи повз такого майданчика, щоб і разом з дітьми так само позайматися на ньому і відтак тримати своє тіло в формі. Зрозуміло, що буде великою помилкою, коли людина відразу прийде до будь-якого тренажеру чи на перекладину, вирішить зробити якісь вправи, і багато є шансів те, що людина травмується. І тому ми сьогодні поговоримо про те, що потрібно робити розминку, як ця розминка має виглядати для того, щоб займатися на спортивному майданчику. Тож, в нас є певні види розминки підводящої для тренувань. Ми можемо спочатку легко йти, тобто легкою ходьбою, приходячи поступово в інтенсивну ходьбу для того, щоб розігріти тіло. Також ми можемо потім перейти в легенький біг і або для повної розминки, для повного розігріву можемо використовувати ми спринт. До речі, саме комфортний біг для розминки, він повинен бути таким чином, що от коли ти біжиш, ти можеш спокійно спілкуватися. Тоді в середньому діапазоні пульс десь в районі 120-130 ударів в хвилину, воно вважається жиросжигаючим пульсом, і якраз воно досить добре розігріє тіло і не нашкодить вашому здоров'ю. А ось і наш майданчик, де ми будемо тренуватися разом з вами. І ми вперше на цьому майданчику будемо ознайомлюватися з цими тренажерами. І тому не бійтеся відвідати такі майданчики, побачити, прослідкувати, що люди роблять на ньому, або самостійно з ним ознайомитися і відтак приступати до тренувань. Отже, я не знаю, як ви на мій годинник кажете, що я вже розімнувся. Ми розімнулися, ми провели своє тренування. І відтак ми готові для того, щоб пізнавати далі ці тренажери, на яких ми сьогодні також є вперше, і людина вже з підготовленим тілом, з підготовленою серцевою судинною системою може приступати до повноцінного тренування. Запрошую всіх до наступних наших випусків, в яких ми будемо показувати, як можна себе реалізувати на такому спортивному майданчику і дбати за своє тіло. Прошу не забувати про те, щоб ми прославляли Бога в душах і тілах наших, бо Божі вони.